саме повертає, саме гальмує, швидкість змінює та навіть без проблем здатне закласти кар колонного віража. Надрозумне авто власної розробки обіцяють уже за рік поставити на конвейер у концерні Toyota. Тамтешні автовиробники впевнені, саме за шосейними безпілотниками майбутнє. Під час руху на автобані водій може увімкнути систему автоматичного кермування, а далі вже комп'ютер прораховуватиме відстані до перешкод і самостійно обиратиме траєкторію руху. Автонавігація, обіцяють конструктори, дозволить тримати машину в межах однієї смуги та контролюватиме проходження поворотів. Єдина проблема – працювати бездоганно, ноу-хау навчили лише за швидкості не більше як 40 км за годину.